объединение, оно происходит, но не сразу. Это должен пройти какой-то период. Люди понимают на той стороне, что без Украины у них дороги нет. Они сейчас на грани пропасти. Вот, это с той стороны. Вот, общаемся. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Підходимо до мапи України. На кордон. Найголовніше, ми зараз будемо спробувати. Кілька разів будемо пробувати і дивитися. Троє у нас один. Сподіваюся, він злетить. Тому що сьогодні погода не зовсім добре. Україна! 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 Заходьте всередину. Це свято, значить, об'єднання всієї України, об'єднання всіх областей України в одну Україну. Дуже бажано, щоб нас чули в Криму і теж до нас єдналися. Тому що соборність України – це єднання всіх, всіх українських земель до однієї держави. Слава Богу!